є категорія людей, які за допомогою своїх рук роблять справжнє диво. Інструментами можуть бути різні – ножиці, гаєчки, стрічечки, бусинки. Зрештою, це все неважливо. Головне, з яким натхненням і бажанням вони це роблять. Створення деталей жіночого гардеробу – це безсумнівно творчий процес. Маса фурнітури, ниток, різновидів тканин. Догодити жінці – ой, як непросто. Ми зустріли дівчину, яка шиє особливу деталь жіночого гардеробу – білизну. І не просту, а мережевну. То як це шити те, що з першого погляду і не помітно людському оку? Проте те, що додає жінці особливої впевненості та шарму. Я займалася взагалі переважно білизною, продавала білизну пару років, і продавала я переважно, це була іноземна білизна. Тобто я замовляла за кордоном, закупляла в валюті. І коли піднявся курс такий, я вперше задумалася, що можна щось спробувати своє, чому б і ні. Тим паче, що я за фахом дизайнер і завжди мріяла займатися чимось таким, але ніколи не думала, що це буде білизна. Чому саме мережево? Тому що це зараз тенденція, це зараз дуже модно. Зараз на світові ринки вийшла така переважна білизна. Тобто все природнє зараз в моді, так же саме і білизна, без всяких штучних там пушапчиків, подушечок додаткових. Все жіночне, красиве, щоб підкреслити нашу красу. Я якраз хотіла запитати, тому що звикли ми бачити завжди якісь багато поролона, багато подушечок, багато чогось, що візуально має видозмінити жінку настільки, що коли вона в принципі в природньому стані, то її не впізнати. То, напевно, ваша білизна, за рахунок того, що вона мережена, тим не менше, напевно, є особливо якийсь крій, що воно допомагає підтримувати. Так, кожна дівчина може знайти під себе вже безпосередньо білизну. Тобто, наприклад, є кісточки, які можуть підтримати, якщо потрібна підтримка, але в тому тим самим вона підкреслює жіночність і сексуальність жінки, яка є такого плану. Тобто, залежно, є більш практичні, які спереду застьобуються, засібки. Є маєш більш спортивного плану білизна, яка під кофточки. Ну, залежно під подію і під вечір, можливо, не вечір, можливо, під подію якусь. Тетяна, скажіть, будь ласка, в принципі, я так розумію, що основним елементом є саме пошиття цієї білизни, але тим не менше, мережено використане різноманітне, різних кольорів. А процес створення, з яких деталей він взагалі, що входить у сам процес створення тої чи іншої моделі? Ось ви бачите, у мене тут є різні деталі. Тобто, переважно, що складається моделька, це резиночки, це бретелічки, це резиночки, які обшиваються края, і переважно сама тканина, якби з чого шиється. І, звичайно, це шпурнітура, яка там засібки або там регулятори. Ось, наприклад, у мене є така тканина. І отака резиночка. Тобто це як і бретелічна може бути резиночка, так вона може бути обшивати з неї краї. От, наприклад, з цього вийшла така в нас моделічка. Ого, нічого собі. Так. Такого. Поєднання з такого і такого, так. Тому що треба дуже обережно поєднувати, тобто не знаєш, коли що до чого підійде. От так. Можна поєднати з такими резиночками. Тобто, це спеціальна резиночка, яка обшивається неї краї. Тобто тут це зашивається, така гарна кондовочка у нас залишається. Це все по бажанню вашому особистому, чи ви консультуєтеся з вашими клієнтами? Переважно це в мене, я сама вибираю, я думаю, але коли приходять клієнти, вони можуть сказати свої права, що б вони хотіли. Тобто я можу під замовлення шити, тобто це залежить вже від побажання клієнта. Я так розумію, процес створення білизни, це я приходжу до вас, ми з вами разом радимося, консультуємося з приводу кольору, тканини, фурнітури, і вже виходить вже такий результат, який ми бачимо тут, так? Ми просто підбираємо вам тканину, кольор, знімаємо мірочки, малюємо вам ескіз, що ми можемо вам запропонувати. Тетяна, скажіть, будь ласка, я, наскільки бачу, у вас білизна представлена переважно для дуже струнких дівчат, для дівчат, яких параметри, вони наближені до модельних. Чи є можливість дівчина, яка з такими більш пишними формами, отримати від вас також красу? Так, звичайно. Зараз якраз мала змогу шити для дівчини індивідуально, по її розмірам вже безпосередньо. І ми створили таку модельку. Там дуже важливо це підтримка, тому що якщо пишні груди, там має бути спеціальна підтримка. Тому ми розробляли там такого плану моделечку. От таку, так, звичайно, щоб була така підтримочка, досить така корсетна, щоб воно ще було цікаво. Ми зробили тут такі перехресті, зараз це дуже сучасно і модно. Також трусики в нас такого в поєднанні з чорним, з рожевим, з резиночками, з перехрестям на регулятор, щоб дівчині було зручно і вона могла собі регулювати вже свою
свої форми. Я думаю, дівчині в будь-якому разі буде, зручно, а от чоловікові такі білизни, я не впевнена. Чи були у вас ідеї стосовно пошиття чоловічої білизни? Так, і це все в майбутньому. І чоловічі білизни, тому що потреба в чоловічій білизні зараз дуже велика. Я це знаю по собі. Ось так, тому в майбутньому і чоловічі білизни, і розвиток потім в подальшому і моєї білизни, і купальників, можливо, якихось нічних рубашечок для жіночок, для жіночок. Все в майбутньому. Добре, дякую, гарно. А стосовно якоїсь ще фурнітури, чи використовуєте ви ще, окрім резиночок, ще якісь деталі, можливо, якісь мережевні речі, ну, щось таке буває? Так, чи? Так, звичайно, це може бути, ну, наприклад, звичайна така, навіть не знаю, як це назвати, як це як воротничок. Але я думаю, куди це можна було прикласти. Я це прикладаю там спереду модельки, можу придумати. Такі, наприклад, речі, вони йдуть на спинку в мене. Тобто я вже, це вже поєднується, це вже як натхнення в мене є. Тобто хочеться щось виділити, хочеться щось цікаве поставити. Тобто, якісь речі завжди мають бути цікаві. Творчими вже народжуються чи стають з часом, навчаючись та практикуючи. На уроках кераміки нам показали і розповіли, коли ж все-таки краще залучатися до створення прекрасного. Коли починають дітками треба займатися, взагалі це треба самого раннього дитинства. Тому що глина взагалі має волшебне свойство, вона дітей може і успокоїти, і розвеселити. І тому даже у нас детки начинают приходить где-то из 2 лет даже были, но с 2, когда 2 годика ребеночку, то нужно, наверное, чтобы оно с родителями мы еще был. Потому что там родители даже могут где-то помочь, где-то подсказать, где-то долепить. И поэтому, как бы, ну, как вы видите тоже, что у нас детки разноплановые, там разного возраста, 3 годика, 5, 10, 11, 12. И поэтому потихоньку, маленькими шажочками мы будем продвигаться к желаемому, к новым результатам, вершинам, добиваться все вместе. Первая глина развивает моторику рук. Наши детки начинают больше развиваться, трогать в разных плоскостях, объемах, да, глину. Глина, это лепка, она просто развивает с любого возраста. Это нравится как детям, так и родителям. И просто для хорошего настроения, поднятия настроения. Если даже бывают там боли в голове, плохое настроение, начинаешь уходить полностью в себя, в глину, в этот объем работы и в волшебный мир, наверное, уходишь и не замечаешь даже, как время проходит. Стало дуже цікаво, як можна і собі зробити якусь гарну прикрасу, де купити необхідний матеріал і, зрештою, хто б мене цього всього навчив. Тож я вирішила звернутися до Каті, майстрині, яка власноруч виготовляє, ну, майже все, від вітальних листівок і до тематичних іграшок. За її порадою, ми перш за все відвідали магазин, в якому продається безліч необхідних дрібничок для виробів хендмейд. Ми до вас прийшли за чимось дуже гарненьким і креативним. У нас майже все гарненьке. Нам потрібно зробити кольє, якесь таке яскраве, весняне. Що б ви могли нам порекомендувати? Ну, дивіться, зараз дуже актуальний жовтий колір, дуже весняний. Тобто це може бути скло, може бути кераміка, може бути пластик. Давайте виберемо якісь буси, які би могли нам підійти. Ну, дивіться, тут може бути матовий жовтий, може бути скляний. Ну, мається на увазі повністю прозорий, є різні розміри, тобто є різні відтінки. Тобто це більш жовтий, це більш лимонний. Тобто до якого ми більше орієнтуємося? Мені, наприклад, подобається більше лимонний. Лимонний, так. Ну, з лимонного, на жаль, от тільки 2 варіанти. Давайте оці ми візьмемо. Оці, так. Добре. У нас це, на жаль, чоловіки, які будуть казати, що жовтого 50 відтінків, то... І може набагато більше навіть. Я думаю, що ми спробуємо на цепочки зробити. Відповідно, нам до цепочки потрібні гвоздики, щоб закріпити всі бусини. Ми їх інакше просто не закріпимо. Можуть бути оці. Ці досить непогані, вони класно дивляться.
Тепер нам потрібна застібка до... Спочатку виберемо цепочку, а цепочечка може бути крупніша, може бути тоньша. Мені подобається крупніше, щоб її було видно, правда? Давайте візьмемо цю. Так, тобто ми можемо взяти її. І до неї ми вже вибираємо застіжечку. Може бути декоративна, вона, дивіться, вона трішечки більша, але вона досить гарна. Тобто за рахунок того, що вона декоративна, вона підходить. Потім... І давайте тоді візьмемо таку. Чесно кажучи, різні люди, зовсім різні, можуть бути люди, в яких є власний бізнес, власні магазини, які приходять там, роблять для своїх колекцій навіть, підлітки, дівчатка, тобто і чоловіки навіть приходять своїм жінкам подарунки, тобто таке теж буває. Саме цікавіше спілкуватися з чоловіками, тому що вони взагалі нічого не розуміють і нічого не знають. Тим більше їм потрібно більше допомоги, ніж жінкам. В принципі, то показую, можемо одразу зробити це разом з клієнтом, він може спробувати це зробити сам. А можна в інтернеті подивитися різні фотки, з фоток вже орієнтуватися на те, що клієнт хоче. Хтось приходить з якимись ідеями, хтось абсолютно не знаючи, що йому треба, хтось конкретно до якогось одягу, хтось в подарунок, тобто тут вже різні ситуації. Звичайно, приходити до нас, можна самому зробити багато різних речей, які ні в кого не побачите, індивідуально, під свій смак. Не те, що вам пропонують магазини в готовому варіанті, а що можна зробити самому. Ідеально, так як хочеш, саме ти сережки, каблучки, підвіски, браслети. Можна навіть обшивати плаття, там вишивка бісером, картини. Тобто тут дуже багато різних варіантів так само. Можна багато різних речей доповнити чимось. Варіантів багато. Отже, Катя, я так розумію, що ми безпосередньо зараз приступаємо до виготовлення тих бус, які кожна людина може зробити сама для себе, у зручний для неї час і обстановці. Звичайно. Давайте починати. Давайте. Спочатку ми беремо оцю нашу таку цепочку і ми відміряємо, скільки нам потрібно. Можна я примірю на тобі? Звичайно. Ти бачиш, що жовті буси будуть мені дуже пасувати. В принципі, довжина така, як нам потрібно. Продавець не помилився. Ну, на тому найпродавець консультант, щоб не помилився. Так, тоді можемо починати. Беремо ось такі чудові круглогубці. Цілий інструмент. Звичайно. Беремо наші буси. Гвоздик. Може, просовуємо гвоздик у бусинку. І круглогубцями робимо такий гачок. Ух ти! А далі? А далі його кріпимо на цепочку. І затискаємо круглогубцями. В середньому скільки потрібно часу для того, щоб зробити такі буси для себе? Чесно кажучи, я не засікала час, але година точно потрібна. Ого! Тобто, щоб головне бажання. Да. Щоб бути гарною, вишуканою, як мінімум годинка вам знадобиться. В принципі, готово. Останній штрих. Кріпимо таку застібку, кріпимо, роздвигаємо цепочку, кріпимо застібку, здвигаємо її на місце, щільно, щоб не розірвалася. І в принципі готово, давай приміряємо. Давай. Якраз буде пасувати під мій образ. Звичайно, в тебе жовта ковтинка. Буде дуже гарно підходити. Отакі у нас вийшли гарні буси. Звичайно, можна було їх зробити більш масивними, додати більше бус, і вони би виглядали зовсім по-іншому. Але я вважаю, що так теж непогано. Я також. Мені дуже подобається. Я, напевно, до весни вже 100% готова. Дивись,
диво речі з підручних матеріалів. Ці дівчата створюють саме це – стильно, креативно та доступно. Наразі вони займаються оздобленням фотозон, тематичних вечірок і яскравих декорацій. З чого все починалося і де черпати натхнення? Тим, у кого творча енергія прагне втілитися в щось особливе, ці дівчатка знають і розповіли нам. Ну, почалося все з того, що у нас є комісійний магазин, і у нас була така ідея, що ми хочемо зробити міні-фотозону для наших клієнтів. Це буде ніби безкоштовно. І перша фотозона у нас була новорічна, це було минулого року. Вона була якби першим початком нашої кар'єри, скажімо так, в декорі. Ми хотіли зробити її якоюсь незвичайною, і ми зробили ніби ялинку на стіні. Так, іграшки повісили в формі ялинки. Ну, ідея була креативна, але не всі це розуміли, але нам сподобалося. Хоча ми думали, що це не буде наш бізнес, це не буде наше просто як хобі маленьке, але воно потроху переросло в те, що ми наразі оформлюємо і день народження, і весілля потрошку. Робимо фотозони і так далі. Наступною ми робили фотозону до Дня закоханих на 14 лютого. І ми, звичайно ж, вирішили знову ж таки відходити від стереотипів і зробити фотозону в незвичайних кольорах, не біло з червоним, як це у нас заведено і як всі очікують, і ми зробили фіолетовою. У нас ми настільки схожі з Маринкою. У нас буває таке, що ми приходимо на каву і говоримо те ж саме. Це нонсенс, але так це є насправді. І ми один одного доповнюємо. Я, наприклад, скажу: Маринка, давай сіре зробимо. Мені Валентина, давайте сіре зробимо. Вона каже: ні, класно було би сіра стіна, але бахнемо там ще жовтого чогось. І от так ми один одного доповнюємо. І це реально виходить дуже класно і креативно. І в нас дуже добре, у нас класні відносини. У нас ми по-перше, подруги. І в нас нема такого, що ми там або конфліктуємо. Ми завжди вирішуємо свої проблеми, які у нас практично не виникають ці проблеми. Ми взагалі нормально ладимо, і в нас немає ніяких там конфліктів особливих таких. Ми не просто декоруємо. Ми на кожній фотосесії завжди присутні, і ми завжди допомагаємо фотографам, наприклад, розставляти декорації по своїх місцях або навпаки ж щось змінювати. Ми допомагаємо відволікати дітей, щоб вони дивилися в камеру, тому що фотографа все на все дві руки, якими він тримає фотоапарат, і дуже часто для того, щоб привернути увагу діток, треба десь похлопати, якісь звуки смішні видати, покликати, щось підкинути. Тому ми в деякій мірі аніматори, хоча за це нам, на жаль, безкоштовні, причому. Все, що виглядає дуже дорого, можна насправді зробити набагато дешевше, але і воно буде мати свій дорогий вигляд. Просто до цього треба докласти дуже багато зусиль. І часу. Зусиль і часу, так. Я думаю, що саме головне – це не боятися, тому що здається, о, це так важко, я це не зроблю. Треба, по-перше, бути впевненим в собі, по-друге, не боятися, експериментувати, щось робити. Я думаю, це важливо у всіх сферах, не тільки в декорі, а у всіх сферах, які є тільки в людстві. Наприклад, оці піддони жовці, вони виглядають так кумедно, прикольно, навіть модно, а вони такі дешеві. Просто це простий піддон і проста жовта фарба. Тобто реально людина може створити в себе вдома класний інтер'єр, або зробити своєму сину або дочці на день народження класний декор своїми руками і за нормальну ціну, адекватну, можна сказати так. Тістечка, зефір, тортики, десерти – це не перелік меню у вишиканій кондитерській. Це домашня кухня. Як це, коли вдома солодкий рай? І зрештою, що ж для цього потрібно? Ми дізнались у Ірини і навіть долучились до її надзвичайно солодкої справи. Ірка, скажи, будь ласка, як саме ти стала домашнім кондитером? Випічкою я завжди цікавилася. Так сталося, що в нас з'явилася дитинка. Я була вагітна, так. Я вийшла заміж, була вагітна. І це мене зацікавило ще більше. Багато вільного часу, я так розумію. Так, було дуже багато вільного часу. Зараз у нас є інтернет, в якому є дуже багато всього. І от якось так я потрапила на один з сайтів, і мене дуже зацікавили такі гарні рожеві штучки. Як виявилося, це був зефір. Ну він, якщо чесно, якщо ти маєш на увазі саме цей зефір, так, то він не зовсім схожий на той, який ми зазвичай купляємо в магазині. Ні, це взагалі не той зефір. Це взагалі не той. Тому тоді різниця.
Різниця в тому, що цей зефір є натуральний. Він зроблений без барвників взагалі. Тобто основа цього зефіру – це фруктово-ягідні п'юре. Може бути як одна ягідка, так і мікс ягід, фруктів. Чесно кажучи, з першого разу він у мене теж не вийшов. Завжди я кажу, не потрібно боятися зіпсувати продукт. Не потрібно. Все одно його можна буде з'їсти, воно не буде настільки презентабельно, але все одно його можна з'їсти. Це не є якоюсь такою великою помилкою боятися там перевезти продукти або ще щось. Завжди думаю, вдома буде той, хто буде дуже, дуже радий спробувати щось. Я сьогодні приготувала так трошечки заготовок, трішечки заготовок, щоб не відпускати вас з пустими руками. Да, ми навіть спробуємо це все. Ну, не можна просто так подивитися і не спробувати. Це обов'язково потрібно. Сьогодні ми зробимо зефір, ну як зробимо? Ми його доведемо до ладу. Тобто він вже зроблений, ми його зробимо гарно і щоб його можна було вживати. І зробимо павлову. Павлова також наполовину вже зроблено. Беремо дві половиночки зефіра. Склеєм, так? Склеєм. Можна не боятися його трішечки, він пружний. Схоже на трояндочку. Да, так. А так, як казала, італійську меренгу я вже зробила, тобто корзиночки з італійської меренги. Вони вже випечені, все готові. Все, що нам потрібно зробити, це начинити кремом і зробити гарне тістечко. Зараз ми будемо це все робити. Давай. До цього нам буде потрібен кондитерський мішок з кремом. Насадка, ягідки, м'ята. Так, Діаночка, мені потрібен буде цей кондитерський мішок. Передай мені його, будь ласка. Значить, дивись, Діаночка, за допомогою насадки ми хочемо, щоб крем також був гарний. Починаємо видавлювати крем. Ми практично завершили нашу павлову, залишилося її ще трошечки прикрасити, колір до неї додати. А чим будемо прикрашати? Для цього ми використаємо ягідки. І м'ято для свіжості. Це м'ято, так? Так, це м'ята. Це м'ята молоденька. Ну давай, показуй, значить, як правильно прикрашати. Давай. Ти повторюй зі мною. Взяла собі. І не боїмося трошечки придавити. Іншу ягідку. Ти бери які завгодно, які тобі подобаються. Я так розумію, десерт легесенький, але так, тим не менше тримає форму. Що зефір, що павло. Так, так. Ти відчуваєш, що вже завершення, так? Так. Зовсім трішечки. Потім таку красу шкода їсти. Ні, не шкода. Не шкода? Ні, це дуже смачно. Можна так. Спробую, що ми там готували. От мені додому би такого домашнього кондитера. Я би з дому і не виходила. Дякую, Юлечко. Будь ласка, Яночка, на здоров'я. До чарівного світу виготовлення ляльки ми мали можливість торкнутися разом з дітками та дорослими на майстер-класі Галини Стюфляєвої. То що ж для неї символізує лялька-мотанка і чи всі можуть бути залучені до цього диву процесу? Перший раз я услышала це слово «мотанки», я стала ритися в інтернеті, мені захватила ця кукла. От, і я просто поняла, що, ви знаєте, коли Бог дає якийсь талант чоловіку, а ти його зарив. И я поняла, что я могу вот воплотить вот все вот эти, вы знаете, несшитые мечты, я могу воплотить в эти куклы, тем более, что там народные костюмы. Меня попросили сделать, как образец мотанку, принести, в общем-то, посмотреть. Я просто заявила, что я делаю мотанки, понимаете? Вот я 3 дня назад услышала, что я делаю мотанки, и никогда этого не делала. И я смотрела урок, мастер-класс по интернету. И я пыталась сделать все, что там делают. На этот момент отключается интернет, мне завтра нести мотанку, и я не знаю, что мне делать. И тут уже просто включилась фантазия, и она у меня была просто, знаете, вот как... Мне захотелось сделать просто хозяюшку. Это цветная ткань, это какой-то фартушек, и платочек завязан, вот, знаете, как у Солохи, вот так вот. И эта мотанка понравилась, и я поняла, что я могу сделать. Для того, чтобы сделать ляльку-мотанку, в первую очередь нужно желание, доброе настроение и, ну,
как бы заложить смысл, что я хочу порадовать себя и своего ребенка вот этой куклой, которой он будет играться. И потом, вы знаете, они... Там же разное множество. Травами набивали. Вот есть, да, вот травница, там есть у меня тоже эти травнички. То есть лаванда, всеми полевыми травами. Вот если просто она висит, это же, вот, в общем-то, как саше. У нас сейчас это саше, да, мешочки. Вот. Крупой набивали, вот, допустим, вот так прожаривали крупу, набивали. Это совсем другая мутанка. И, ну, неимоверное количество техник, технологий, использование тканей, вишивок. Зрештою, ми вам показали лише невеличку частинку творчості наших любих майстринь. Та в будь-якому разі я сподіваюся, що саме їхній приклад вас надихнув. І від сьогодні ви не будете боятися втілювати свої мрії в дійсність за допомогою своїх рук.